хорошее, его надо однозначно принимать, но в тему газовую хотел бы просто задать два вопроса. Первое, связанное, какие мы шаги планируем предпринять по возврату газовой трубы, собственно, из Громады. И повлияет ли как-то это на тариф теплосети? Ну, что так, именно повлияет на тариф? Ну, снижение цены, да, конечно, будет. Будет у нас, пересмотрим тариф или нет? На сегодня 80% собівартості тарифу підприємства тепломенотопль залежить напрямую від ціни газу. Якщо буде знижена ціна газу, одразу буде прийнято рішення виконавчим комітетом Мелітопольської міської ради щодо зниження ціни на теплопостачання. Щодо передачі до комунального майна, повернення до комунального майна газотранспортної системи міста Мелітополя. Всі ми з вами пам'ятаємо, як будувалася газотранспортна система в місті Мелітополі, і коли жителі приватного сектору здебільшого сплачували свої кошти за її будівництво. Потім вона була безоплатно передана в користування підприємство «Мелітополь-Газ». Сьогодні 17 кілометрів, лише мережа, лише 17 кілометрів з 150, якщо я правильно пам'ятаю, 17 кілометрів лише належить місту Мелітополю, все, вся інша газотранспортна мережа належить до державної власності. Щодо цих 17 кілометрів, на минулій сесії Мелітопольської міської ради ми прийняли рішення та доручили комунальній власності провести інвентаризацію та підготуватися до повернення цієї мережі до користування та управління громади міста Мелітополя. Там були написані листи до підприємства «Мелітопольгаз», щоб вони надали своїх представників до комісії щодо інвентаризації. Наприкінці грудня 2020 року був наданий такий представник. Ми на найближчому тижні розпочнемо інвентаризацію газотранспортної системи цих 17 кілометрів. Після цього розпочнемо процедуру передачі до Мелітопольської, до користування та управління суб'єктами Мелітопольської міської ради. Це досить складний процес, тому що це все єдина газотранспортна система, і в комунальній власності буде досить тернистий та складний шлях розподілити, де газотранспортна система безпосередньо володіє якою громада міста Мелітополя, де газотранспортна система, яка будувалася за рахунок приватного підприємства «Мелітопольгаз», де газотранспортна система, яка зараз належить державній власності. Але ми цей путь цей шлях розпочинаємо, і я вважаю, що досить швидко ми зможемо його пройти. Після того, як ми заберемо собі в користування та управління газотранспортну систему, ми чітко визначимо те підприємство, яке буде адмініструвати цю газотранспортну систему, затвердить тариф на транспортування та розподіл. І після цього, я сподіваюся, нам вдасться знизити ще тариф. Ответ меня удовлетворяет. Единственное, хотелось бы знать, когда будет заседание рабочей группы, чтобы принять в нем участие. Лена Владимировна, прошу подготовить изменения. Пожалуйста, запустите Валерия Евгеньевича до заседания рабочей группы. Лена Владимировна, прошу заступник, буду контролировать.